Це є 36 об'єктів для 33 структур. З них 50 на 50. Це є 14 садочків, вся решта школ, одна поліклініка і одна лікарня. А ви знаєте, який величезний ефект. Але чому ми дуже будемо звертатися і просити новий склад депутатського корпусу? Тому що 7 грудня один раз на рік засідає асамблея донорських організацій. 7 грудня буде вирішуватися, затверджувати, тобто це вже попередньо вирішено, просто треба згоду сесійного складу на те, щоб місто Чернівці 7 грудня дали дозвіл на фонду E5P на виділення 3 мільйонів євро гранту, 3 мільйонів євро. І тоді 9 числа затверджуються умови кредиту, який є 5 мільйонів євро. Якщо зараз новий склад скликання не затвердить ці умови, то вони, в принципі, ми не будемо мати підстав підписати цей кредит, цю кредитну угоду. Це раз. А з іншого боку, це просто те, що просто Чернівецьку міську раду можуть викреслити з потенційних тих суб'єктів, яким довіряють і з якими хочуть працювати міжнародні інституції. Не побачили, яким чином він ляже на бюджет міста. Я не хочу зараз вдаватися в цифри, я думаю, ми всі прекрасно вміємо рахувати, тут всі підприємці, і на завтра ми порахуємо. Самих відсотків, тільки відсотків по кредиту ми повинні будемо віддати майже 8,5 мільйонів у рік. Це дуже значна цифра. Я рахую. Це дуже значна цифра, але знову ж таки, я навіть хочу не про це. Ми сьогодні чуємо від вас про те, що економія буде складати 601 742 тисячі євро на рік. Мені, мабуть, трошки прикро перед колегами, уже сьогоднішніми депутатами, за те, що я вже був депутатом. Тому я хочу зараз, щоб мати якесь порівняння. Олексій Павлович, дайте, будь ласка, доручення на завтра нам усім підготувати таку інформацію, яка взагалі сума витрат складає на паливо та енергоносіїв у місті, для того, щоб ми розуміли, про що ми говоримо. Ця 601 тисяча євро, вона нам поможе, спасе, чи може це така сума, яка нам непідйомна буде в порівнянні з відсотками? Дайте, будь ласка, інформацію. В місті чи в освіті? Чи на цих об'єктах? По цих об'єктах, звичайно. По цих об'єктах, які ми розглядаємо, яка витрата становить сьогоднішня їхня на рік, бажано не просто однією цифрою, а по об'єктах, якщо їхня їхнє забезпечення складається десь єдиною котельною, то по одній котельні на ці об'єкти, для того, щоб було порівняння, що це таке 601 тисяча євро. І ми тоді будемо від того відштовхуватися. Варто нам, чи краще нам ці 8,5 мільйонів відсотків і плюс гроші, яким гасить тіло кредиту, вкладувати сьогодні в енергоефективність в місті, чим дати європейцям такі гроші?